Найкращий подарунок під ялинку – малятко. Упевнилися в цьому мами, яким випало народжувати у новорічне свято. Всі роди пройшли нормально, роди були фізіологічні, і дітки всі родились здоровими. Перша жінка у нас рожала 8-го дитиночка. Дуже цікава історія, тому що сім'я дуже хотіла дівчинку, а у них були все время мальчики. 1-го числа теж родилась дівчинка в 6:35, дівчинка 3:300, все нормально, вес хороший, дитиночок родився дуже хороший. Новорічна зміна – це особлива атмосфера і для мам, і для персоналу. Перспектива працювати у свята аж ніяк не розчаровує медиків. Кажуть, така зміна особлива. Чувство праздника, украшені родильне відділення, весь родильний дом сверкає, везде ёлочки. Тобто це все відчувається, і, звісно, само по собі дежурство, вот оно праздничне. Вот рожала жінка всю ночь, вот поступила 31-го, і йшли роди якраз в цей момент. Ми вместе з нею смотрели на салюти з окон і зустрічали вместе вот Новий год, ожидали рождения ребёночка. У матусь же клопоти незвично новорічні. Проте такого подарунка під ялинку ще варто дочекатися. У Ольги це перша дитина. Настроєння новогоднє там не було. Вже тут замала не, щоб доченька була хорошенька. Ми навіть були мамі на день народження ще родитися, 30-го числа. Ну, дитина не захотіла. Вона захотіла свій день, в новому году, будь собачка, а не петушком. Коли вже вона все на ручки до мене, господі, коли її положили, та ви що? Саме-саме-саме роднулечка моя. Юлія народила під Новий рік, тож найперше родинне свято зустріла вже з донечкою. Родила дівчинку 29-го числа, здоровенькі, дуже чекали. Дуже хвилювально, я дуже чекала, що я вже на Новий рік, звісно, буду вдома, але так сложилось. Саме головне, подарок я вже отримала. Встреча з Нового року з моєю дівчинкою була, звісно, дуже щаслива. Новий рік – нове життя, що з'являється на світ у руках дбайливих медиків на радість батькам. Вже зовсім скоро малеча поїде додому. Тішити сім'ю і святкувати Різдво, як і належить, з найріднішими. Яна Богославська, Владислав Талалай. Програма «Цей день».